У пекарні, на заводі чи в магазині. Освячувати Пасхи цьогоріч пропонують, не йдучи до церкви. Священики спільно з МВС узгодили новий формат святкування Великодня. Богослужіння повинні відбуватись лише за участі священиків та помічників. Парафіянам дозволено відвідувати храм, але за умови одягненої маски по одній-дві людини та у вільний від служби час. Усі богослужіння транслюватимуть в онлайні. А от щодо Пасхи в селах вірян просять виставляти великодні кошики за ворота, там їх освячуватиме священник.